Ako to tradycja. To tradycja i zustriczy, i targowli. Ale przede wszystkim to tradycja zustriczy ludzi. My na ten petrywski jarmarok przywiezli wam pisniu i muzyku. I niech i siewodnia, i zawtra ta muzyka będzie nie tylko na scenie, ale i w waszych duszach. Dziękuję. Дякуємо вам. Отож, ми продовжуємо наші урочистості з привітання першокласників. Приємна подія сьогодні у маленьких городян, майбутніх першокласників, які перший свій крок до країни знань зроблять на цій сцені. Це Петрики і Павлики, майбутні школяри. Святковій сцені Гуцовського Павла Павловича. 1 вересня маленький Павлик стане учнем Чернівецької гімназії №1. Хлопчик зростає справжнім козаком. Він займається бойовим гопаком. Бажаємо йому в подальшому житті успіху та перемог. Зустрічайте теплими оплесками Богданова Павла Валерійовича. У родині Богданових зростає майбутній інженер-конструктор. Адже хобі маленького Павла складати конструктор Лего за улюбленим заняттям. Хлопчик проводить дуже багато часу і результати просто вражаючі. А ще Павлик мріє стати чемпіоном світу карате, чого ми йому щиро бажаємо. До компанії майбутніх першокласників приєднується Грабовський Павло Анатолійович. Павлик – працелюбний хлопчик, охоче допомагає мамі по господарству, вивчає англійську мову, малює, захоплюється динозаврами та всім, що пов'язано з дивовижним світом природи. Хлопчик з нетерпінням чекає 1 вересня, адже дуже хоче піти до школи. На нашому святі Альвота Петро Олексійович. Петрик – майбутній відомий гонщик. Адже все, що стосується машин та швидкості, безмежно його захоплює. Активний, веселий та добрий хлопчик – справжній помічник для мами. Оплесками зустрічаємо Сімонова Павла В'ячеславовича. Павлик – майбутній учень загальноосвітньої школи №14. Справжній спортсмен, займається футболом та кунг-фу. Адже змалечку переконаний, що у здоровому тілі здоровий дух. Успіху тобі, Павлику, в усіх твоїх починаннях. У дружньому колі майбутніх першокласників сьогодні і Тарик Павло Сергійович. Павлик – справжній чемпіон, бронзовий призер міжнародних змагань з вільної боротьби. Майбутній учень Чернівецької загальноосвітньої школи №16. Бажаємо Павлику здобути багато перемог та медалей у майбутньому та осягнути найважливіший спортивний олімп – стати призером Олімпійських ігор. У команді школяриків Рибак Павло Юрійович. Павлик – активний, веселий та невгамовний хлопчик. Його цікавить все нове та незвідане, мріє стати відомим науковцем. Бажаємо хлопчику успіхів та щиро вітаємо з Днем Янгола. Вітаємо сьогодні Сачка Петра Андрійовича. При зустрічі з Петриком він задав нам питання: а ви знаєте, чому мене звуть Петро? П – я популярний, Е – енергійний, Т – товариський, Р – романтичний і О – особливий. А взагалі я хлопець, просто клас. На святковій сцені Житарюк Павло Олександрович. Павлик 1 вересня стане учнем Чернівецької загальноосвітньої школи №31. Хлопчик має безліч захоплень, співає, малює, грає у футбол. Активний та дружелюбний, справжній захисник для усіх дівчаток. З гарним настроєм сьогодні з нами Татан Павло Степанович. Павлик зростає слухняною, доброзичливою та дуже стриманою людиною. Справжній господар та помічник для старших. Охоче доглядає курчат, допомагає мамі поратись на городі та завзято майструє з татом. Справжній приклад та опора для сестричок. Барнич Павло Ігорович. Маленький Павлик зростає в родині Ольги та Ігоря Барнич. Гордість для тата і мами. Розумний, кмітливий, активний. Вивчає англійську мову, багато читає, займається футболом. З нетерпінням чекає 1 вересня, адже дуже хоче вчитися. Вітайте, Архилюк Петро Ігорович. Дуже здібний хлопчик. З 3 років вивчає німецьку та англійську мову. Полюбляє малювати та ліпити різноманітні аплікації. У майбутньому мріє стати дипломатом та працювати послом у одній з європейських держав. Ми вітаємо Петрика з Днем Янгола та бажаємо успіху. Не менш талановитий хлопчина на святі Пентеличук Павел Марінович. Майбутній учень Чернівецької гімназії №4, творчий та обдарований хлопчик. Полюбляє читати пригодницькі книжки та малювати. Увесь свій вільний час присвячує танцям. Змалечку займається бальними танцями. Сцена телевізійного проєкту «Танцюють всі» зачекалася вже на нього. Попове
Петрович Павло Корнелійович. Наступний наш хлопчик займається карате та старанно відвідує підготовчі курси до школи. І просто не може дочекатися. Петрик зростає дуже миролюбним та справжнім патріотом. Він любить та шанобливо ставиться до всіх оточуючих. І понад усе у світі хлопчик хоче, щоб в Україні був мир. Подарунок ранці від Чернівецького міського голови Олексія Каструка. Яка вже не стримно хоче до школи. Шановні чернівчани, гості нашого міста, давайте ще раз привітаємо наших майбутніх першоклашників. Успіхів у навчанні, відмінних оцінок, хорошої підтримки у всіх творчих починаннях.